Футбольна громадськість Одещини зазнала тяжкої втрати. На 71-му році життя помер бронзовий призер чемпіонату Радянського Союзу в складі Чорноморця – легенда клубу Володимир Нечаєв. За моряків Володимир Вікторович виступав в 1967-му, 1976-му, 1978-му, 1979-му роках. Провів 287 офіційних матчів, забив 13 голів. У 1983-му, 1988-му роках працював у тренерському штабі клубу. Також грав в командах ЦСКА Москва, СКА Одеса, Пахтакор, Ташкент, Колос Нікополь. На алеї футбольної слави біля стадіону Чорноморець 14 вересня 2015 року було закладено іменна зірка в честь Володимира Нечаєва. Багато років Володимир Вікторович мужньо боровся з важкою недугою, переніс кілька серйозних операцій, але підступна хвороба виявилася сильнішою. Прощання з Володимиром Нечаєвим відбудеться у четвер. В 11:00 на стадіоні «Чорноморець» біля головного входу.